Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом покуперсатися в наших знахідках з магазину «Аврора». Все дуже бюджетно, все так, як ви любите. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ і що ми знайшли в магазині, бажаємо приємного перегляду! Знаю, друзі, що ви полюбляєте цю рубрику. Саме тому я повернулася в «Аврору», щоб знайти щось цікавеньке з декоративної косметики. Насправді, конкретно в моїй «Аврорі», куди я зазвичай ходжу, це на Замарстинівській у Львові, стенд з декоративкою виглядає так, ніби там кожного разу пробігли діти, все перевернули і назад це ніхто не поскладав. Такий вир не зрозуміло чого захопив ту косметику, і ти там коли риєшся, то аж трохи так дискомфортно не від того, що косметика дешева, а від того, що за нею ніхто не доглядає, і мені здається, самим працівникам пофіг, в якому стані вона. Тому там часто якісь тюбики повідкриті, хоча немає ніяких пластикових фігнюлічок, щоб ви взагалі були впевнені, що до вас тим ніхто не користувався. У мене таке враження справляється, тому дуже часто, коли я ходжу в «Аврору», я виходжу звідти без декоративки, я купую щось для дому, мильниці, класні вологі серветки у них від бренду Safi, це, я так розумію, їх власна торгівельна марка. Навіть іграшки м'які я там купую, а от декоративка там, ох, інколи хочеться за голову взятися, як то виглядає. Але тим не менш, в цей раз мені пощастило, хтось нарешті частково поприбирав стенд, і палетки навіть такі не розпаковані, знаєте, з пластиковою захисною плівочкою, всі лежали новенькі, і мене зацікавили новиночки від Safi. Не знаю, наскільки це новинки взагалі, можливо, хто ще частіше, ніж я в «Аврору», ходить, вже бачив такі палетки. Це у нас I Need Love Palette від Safi. Я чого кажу, що це особистий бренд Аврори, бо тут на всіх виробах написано, що виготовлено на замовлення торгівельної марки Safi, і Safi тільки в Аврорі я і бачила. Тому підозрюю, що як в Єві є Глембі, ось є в Патрісія Лідо, то Safi – це, власне, торгівельна марка Аврори. Тикул 80976, якщо вам цікаво буде. 8 кольорів, є склад, звісно, що виробник Китай. Так, яке у нас місто? Місто Іу. Яке миле місто. Так, виготовлено в лютому 2023 року, то вона прям дуже дійсно свіжа, ця палетка. Я спочатку, як її побачила, подумала, що це палетка аквалайнерів, бо у мене є схожа палетка з Аліку, саме по формі пластику, і там якраз палетка аквалайнерів. Але це палетка навіть не кремових тіней, це палетка просто тіней звичайних. І навіть не сильно воняє ця палетка, і виглядає вона класно. Проте пігментація тут так шкульдигає, правильно? Кульгає, о, шкульдигає, що я тільки що сказала? Кульгає тут пігментація. І один з відтіночків, лише один неоновий, я під ультрафіолетом дивилась, лише зелений підсвічується, всі інші тільки виглядають неоновими, по факту вони більше до пастельки якоїсь тяжіють, бо дійсно пігментація тут така, що вам нема де сильно розігнатись, і всі відтінки матові, тут немає сяючих. Я не сказала, скільки ця палетка коштує. Коштувала вона мені 69 гривень рівно. Мені здається, що для кольорової палетки на 8 рефілів це небагато, дійсно бюджетний бюджет, але і самих тіней тут теж небагато, чи є тут грамовка, теж має бути. У всіх тіней має бути скільки грам продукту. Я не знаю, чого я не можу знайти, скільки тут у грам. Є склад, є умови зберігання, є коли виготовлено, виробник, все що завгодно, окрім скільки тут грам. Шкода, виглядає, що мало, але і коштує ця палеточка небагато. Насправді, коли я її вже вдома посвочила, я трошки засмутилася, бо я не знаю тепер, що з нею витворяти, на що нам з вами надихнутися. Мені здається, що це палетка кольорових мілків якихось. Я спробую сьогодні вижати максимум, який зможу. Можливо, доведеться використовувати якусь базу. Я, до речі, коли вам робила свочі, то робила свочі окремо на руку і окремо на білу базу.
Бо дійсно без бази просто ні на що дивитися. Наступна моя покупка. Все той самий бренд Сайфі. Одразу скажу, скільки коштувала мені рум'яна. Рум'яна для обличчя 59 гривень. Називаються вони Make Me Happy 3 Color Blusher. Рум'яна для обличчя компактні. Артикул 81-92-9. Ну, хоча б тут грами будуть. Знаєте, чогось Сафі не люблять зазначати, скільки тут грам продукту, а мені це не подобається. Я хочу знати, скільки я плачу і скільки продукту я отримую за 59 гривень. Так, підприємство, що приймає претензії, то вигідна покупка, напевно, та сама Аврора. Тому, так, я думаю, що моя теорія, що Сафі – це особистий бренд Аврори, вона правдива. Самі рум'яна я не пам'ятаю, чи їх нюхала. Тут лише сам пластик так чуть-чуть віддає аромат, але рум'яна не парфумовані. Мене дійсно зачепили ці рум'яна. Вони складаються ніби з трьох частин. Тут дві частинки мають шимерні такі ніби вкраплення і лише одна така сатинисто-матова. Я думаю, що на обличчі, коли я змішаю всі три кольори, має бути щось таке рожевувате. Я дуже сподіваюся, що буде симпатично, бо мати в арсеналі такі міні-рум'яни, які можна з собою десь кинути, якщо якась поїздка, тревел-формат, це дуже зручно. Там не тільки рожевуватий був відтінок, такі ж самі рум'яна були ще й такого персикового підтону. Замість рожевої троянди, частинки рожевої троянди також були і персикові. Останнє, що я придбала, це блиск також від Сафі. 49 гривень він мені коштував, і я досі намагаюся осягнути, що я купила. Я схопила цей блиск, бо в магазині один з них був такий весь розкуйовджений, розпакований, я змогла його понюхати. Пахне як казка, я вам серйозно кажу, один з найсмачніших ароматів блисків, які я зустрічала, він пахне динькою. І навіть не пахне мені пластиком, просто дуже смачний аромат диньки, ніби якийсь фруктовий лід, як морозиво таке буває, що зі смаком дині. І от цей блиск так само пахне, але це не просто блиск. Це якась водичка, яка не сильно схожа на олійку чи блиск для губ в класичному його розумінні. І чогось я в магазині не помітила, що тут от прям великими літерами Matte Lip Gloss. Я тепер думаю, можливо, це якийсь топер для помади з матуючим ефектом має бути. Буває ж таке, що купуєш лак для нігтів, у моєму дитинстві таке було, і топер для лаку, який робить матові ефекти. Можливо, цей блиск, який самі Сафі пишуть, що просто блиск для губ прозорий, по факту пахне динькою. Я навіть сиджу, наскільки ж смачно це пахне. Я хочу навчитися тобою користуватись. Якби це був просто блиск з таким приємним ароматом, я б його і вимазюкала, як звичайний блиск. А так як це дуже рідка консистенція якоїсь незрозумілої прозорої водички, я тепер сиджу і думаю, що мені з тим робити. Але через те, що мені до жуті подобається ароматизатор цього продукту, будемо з вами експериментувати. Ви мене знаєте, я до всієї косметики відношуся однаково серйозно. Будемо пробувати створювати якийсь креатив, навіть настільки бюджетним бюджетом. Якщо вас зацікавить якась назва продукції, яку я буду на себе наносити, бо вочевидь у нас будуть якісь засоби, які я буду використовувати, окрім косметики з Аврори, я ж не нафарбуюся лише трьома одиницями. Всі деталі макіяжу завжди прописані внизу в інфобоксі, я до кожного відео готую опис окремо по розділах. Губи, обличчя, брови і так далі. Звісно ж, я не залишу вас без побажання гарного дня. До речі, цей стаканчик я теж купувала в Аврорі. Мені здається, в якихось відео ви вже могли його бачити. Зі знижкою там 69 гривень чи 70 з копійками. Недорого і дуже симпатично. Сьогодні щось у мене енергія прям б'є через край. Не знаю, прокинулася з тої ноги, встала. І хочеться поділитися з вами цим запалом. Неважливо, коли ви мене дивитеся. В сонячну чи похмуру погоду. Щоб от зовнішні фактори не робили для вас якоїсь взагалі погоди. Так? Ми просто діяли так, як нам хочеться, щоб ми жили так, як нам хочеться. Щоб брусня не заважала нам втілювати свої мрії, свої плани.
Бо в такі часи живемо, коли дуже багато чого змушує похитнути наше ментальне здоров'я, баланс між ментальним і фізичним. Я хочу побажати, щоб нам вдавалося триматися, тримати і баланс, і якось надихатися, просто чіплятися взором, душею за речі, які нас тішать, які змушують нас посміхатись. Це може бути щось дуже банальне, щось дуже дріб'язкове, але якщо для вас це важливо, значить це дійсно важливо. Підтримуємо себе, підтримуємо захисників і захисниць. Не буває маленьких донатів. І слава Україні! Мені так сильно хочеться намазатися цією штукою, яка пахне динею, і зрозуміти, що з нею робити, давайте з неї і почнемо. От бачите, це хіба блиск, воно навіть не лягає на губи, як блиск. Спочатку ми з вами це наносимо отак от просто на шкіру, я хочу і сама подивитися, що буде, бо я вже декілька разів намагалася і на різні текстури це наносити, і просто дивитися, що з того вийде, і не розуміла. Воно не сильно, щоб фіксувалося. Просто от мої губи, тільки пахне приємно. Що за жижиця? Ай, та, можливо, я поки буду фарбувати очі, ми з вами з цим посидимо, воно дійсно там щось заматує. Або я викинула 49 гривень на водичку, яка смачно пахне і нічого не робить. Ну, от так от на губах це виглядає. Коли намагаюся підсушити це, щоб воно застигло чи що, хіба що аромат диньки якийсь на мене вистрибує і все. Дуже шкода. Так, Сафі, якщо ви мене дивитесь, Аврора, зробіть блиск з таким самим ароматизатором, бо це відвал всього. Тільки щоб воно було блиск, а не зрозуміло що. Отже, я сьогодні задумала такий цікавий макіяж. Для початку, звісно, треба взяти будь-який консилер. Давайте візьмемо Color Intense, бо Color Intense Бува продається в Аврорі. І логічно взяти те, що ви можете купити в Аврорі у відео, де у нас покупки з Аврори. Так як у мене консилер уже є, я його з Аврори не купувала. Я свій, по-моєму, з мейкапу замовляла. Дуже подобається мені цей консилер BB Smart Adapt. Він у мене такий вже підживший. Я думаю, скоро буде треба його оновити. Спонжиком розподіляю консилер, щоб прибрати дисколорацію. І спонжик у мене також з Аврори. Я коли думаю, що я не так багато в Аврорі щось купую, а потім, знаєте, я сиджу, у мене оця зелена вставочка у волосі, це Аврора. Потім спонжик з Аврори. Зараз я спробую знайти коробочку від спонжу, бо це дійсно непогана якість. І у мене вже багато мийок спонжі це попереживали. Зараз артикул вам знайду. Зараз у мене в коробці для спонжів уже інші спонжі, не з Аврори. У мене залишився лише фіолетовий. Інші вже такі були замарашки, що я їх повикидала. Але от, фіолетовий був в коробочці. Це набір для спонжів, артикул 59319. Якщо побачите такі коробочки, де є спонжі всередині, можна брати. Дійсно гарно наносять тон, миються. Вони не вічні. Одного спонжу мені трошки більше, ніж на місяць вистачило. Але ну, класно, класно працює все. І коробочка мені знадобилася для інших спонжів від інших брендів. Я сюди поскладала, вони теж чекають на свою чергу. Поки я шукала коробочку, знаєте, у мене губи замотувалися, правда ж? У мене ніби зовсім немає блиску, і при цьому рот трошки клейкий. Тобто це все-таки у нас матувальна водичка. Це ніякий не блиск для губ. Давайте я візьму серветку і зараз витру це з рота, бо матувати просто свої рідні губи – це трошки дивно, дуже сушить. Я прям відчуваю, як у мене волога з губ сходить. А от як топер для помади, я думаю, ми коли з вами закінчимо макіяж, я спробую цю водичку на якусь помаду зверху наквецяти і подивимося, який ефект воно дасть. Поки фарбуємось, я нанесу бальзам від Flutter, щоб губи зараз
ожили, трошки наповнилися. Чим там вони наповнюються, коли ми наносимо бальзамчик? Бо матуватися прямо з самого початку відео, мені здається, ні одні губи не переживуть. Так як я навіть не розраховую, що палетка буде працювати без будь-якої бази, я зараз візьму базу від Vibo, якимось пензлем, напевно. Спочатку базу собі на руку переношу. Я вам на каналі ще не показувала. Це біла база від Vibo Extra White Base. Отак от вона виглядає, дуже звичайнісінька, як рідкі тінюшки, тільки пахне чогось кіндер-шоколадом. І цю білу базу я зараз собі викладу певною формою графічною, на яку ми будемо ліпити палетку від Safi. У мене вийшла така форма. Я собі повністю вибудовувала те, що я буду замальовувати кольором. Ви можете, якщо будете повторювати, замінити таку базу, якщо у вас немає білої рідкої, на білий олівець. Є у LCF, є у Color Intense, у кого ще такі білі олівці, у Glambi, Гелеві з останньої колекції Love to Love також був білий колір. Або, якщо ви не хочете білим, будь-яким кольоровим олівцем, кольоровою базою, тон в тон того, що ви будете брати з палетки, теж підійде. Якщо ви хочете щось помаранчеве, можете взяти помаранчевий олівець, повторити таку форму і потім забити як пігментом. Просто, знаєте, не щось тушувати, а прямо намазюкуємо. Зараз ми те саме з вами будемо робити. По суті, мене дуже сильно манить звідси помаранчевий зелений, два відтінки, які поруч стоять. Я хочу зеленим зробити всю рухому повіку. От не знаю, чого так сильно хочеться. І я сподіваюся, що те, що я підготувала білу базу, нам допоможе. І тіні будуть виглядати так само, як в палетці. Після того, як я багато разів свочила палетку, намагалася на руці працювати на різних базах, от зрозуміло, що на білій базі найліпше виглядає відтінок, то самі рефіли замилюються. Це мене, звісно ж, засмучує. Я прям дуже багато набрала на пензель. Зараз беру дзеркальце і буду пробувати прям на пігмент. На білу базу пігмент набивати, от що я хочу сказати. І навіть на білу базу просто капець якийсь зелений не переходить. Я так сильно розраховувала, що воно вже буде набиватися, а воно не набивається. І що з цим робити? Я вже якби налаштувалася на кольоровий макіяж. База у нас є, а кольору ні. Щоб помаранчевий спробувати, мені здавалося, що помаранчевий більш пігментований за зелений. І коли на пензель набираєш, то дуже сильно прям кришиться рефіл. Набагато сильніше, ніж коли я сводчила пальчиком. Ну, взагалі нічого не переходить. Так, а ну. Я просто хочу зробити щічко-своч. Сюди трошки переходить. Зелений на будь-яку базу погано видно. От коли воно кришиться, то самі крихти класно помічаються. Що мені тепер робити з цією базою від Vibo? Все стирати? Так, я десь у тіктоці чи де, напевно, в рілсах бачила, що хтось для розведення ніби аквалайнеру зі звичайних тіней додає в тіні міцелярну воду. У мене тут все підготовлено під боком. Є міцелярна вода. Спробую набрати з міцеляркою цей зелений. Я вже, знаєте, сьогодні готова до будь-яких експериментів. Я налаштувалася і я просто хочу отримати гарний результат. Неважливо, що нам для цього знадобиться. Слухайте, ну це вже не смішно. Навіть на міцелярну воду просто. Якийсь треш-контент. Ладно, давайте я зітру базу Vibo.
хотіла як краще, а вийшло як завжди. Що будемо просто на консилер чи на голу шкіру зараз спробувати хоч щось з тіней вижити. Знаєте, мені вже навіть не смішно. Я не розраховувала, звісно, на якусь суперкруту палетку за 69 гривень. Але хоч на якусь палетку, щоб вона хоч щось на очах робила, я все-таки розраховувала. Це які-не-які кошти, це буквально філіжанка кави, наприклад, великі лати в деяких кав'ярнях можуть стільки коштувати. І ліпше я уж би то лати собі купила, аніж цю палетку від Сафі. Назад квецюю консилер, намагаюся релакснути, намагаюся зібратися до кубки. О, Стерненко щось про БНР пише. Мені подобається, як воно горить. Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну і що? Будемо з вами пробувати щось з палеткою робити чи не будемо пробувати? Давайте дубль 2. Знову набираю зелений. Вже без бази я не сподіваюся, що щось зараз буде. Просто на шкіру. Щоб без матюків вам щось сказати, я, напевно, настільки погані тіні навіть з Аліекспресу не бачила. Дивіться, якими шматками воно лягає, і відтінок ж все одно не видно. А я дуже сильно зараз давлю на той пензель і набираю на пензель дофіга. По-перше, мені треба зробити щось з цим шматком, який тут прям шматком на мене виліз. Ну це погано. Ні. Друзі, здається, зараз станеться те, що станеться. Зараз я просто піду, психану, викину цю палетку, і ми з вами забудемо, що вона існує. Я нафарбуюся чимось іншим. Ми з вами будемо тестувати в кінці кінців рум'яна і штуку для губ. Бо оцим, ну як цим фарбуватись, що з тим робити? Ну от темні відтінки, там фіолетовий, синій, такий щічко-своч. Це видно. Рожевий ще більш-менш, здається. Та ні, рожевий теж ніхіра не видно. Жовтий. Як це бісить просто. Оце якість. Це я 69 гривень на це витратила. Знаєте, я так думала, що, блін, в зеркалі це ще гірше виглядає. Рожевий просто, його не видно. Блакитний. Ну от синій і фіолетовий. Здрасті, приїхали. Я стираю це. І кажу вам, друзі, якщо ви бачите отаку кольорову палетку в Аврорі, обходьте її стороною. І гроші збережете, і нерви. Бо я прям дуже засмучена. Це нікуди не годиться. Якщо ви хочете комусь зіпсувати настрій, о, можете російським родичам, напевно, таке дарувати, щоб вони взагалі потім більше ніколи фарбуватися не захотіли. Не дай Боже, це була б чиясь перша косметика. І перше враження від косметики отримати з такою палеткою, ви би потім в житті більше ніколи не захотіли фарбуватись. Все. Я все сказала, це... Я просто з цим вже другий день ходила, і знаєте, і свочили, і на різні бази ліпили. Думаю, Боже, може це так погано тільки на руку? Може на око воно ліпше буде ліпитись? Ні. Це просто дуже погано. Тому я зараз, щоб собі і вам нерви не псувати, я це відкладаю і, скоріш за все, палетка летить у смітник. Ви на це гроші не витрачаєте, домовились. Зараз, що в мене такий зелений настрій і магазин Вродлива мені на день народження разом з Юлією Грозою подарували от таку палетку від Щеглен. Зараз буде швидкий перший затест. Такий. Так, куди? Не треба нам нічого тут ронять, Маша. Я, напевно, швиденько нафарбуюся і вже обличчя теж зроблю під приємний музичний супровід. Ви подивитеся на то все. А рум'яшки в кінці разом нанесемо, разом з штукою для губ. Бо мені треба релакснути, мені потрібна макіяжна медитація. І хороші косметичні засоби дійсно можуть вас розслабити. Якщо це не палетка з Аврори. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Я думала, це ніколи не закінчиться. Я справді хотіла зробити щось адекватне косметикою з Аврори, і в плані у мене були зелені очі, та сама форма макіяжу, яка у мене зараз, тільки з палеткою, як вона там називалася, I need love. Мені зараз не кохання потрібно, I need good quality makeup. Дуже засмучена насправді цією невдалою покупкою. Рада, що хоч вас зможу вберегти від таких горе тіней. Палетка від She Glam дуже вразила. Це перше використання на очах. Як ви бачили, я її наносила лише на консилер, без будь-якої бази. Мені здається, дуже симпатичний, дуже швидкий макіяж вийшов. На губах зараз у мене застигає наш топор матуючий. І я спеціально взяла взагалі помаду, яка як тінтований бальзам. Це навіть не помада, це дійсно бальзам, і він точно не має бути матовим. Зараз чекаю, щоб щось, якась магія сталася, чи воно заматується, чи так і буде. Оце такий незрозумілий, липкуватий фініш. Мені здається, що бальзам нібито став трошки більш матовим, бо від Golden Robus це Glow Kiss Tinted Lip Balm. Така формула, що вона точно не застигає, це дуже сяюча історія. От так виглядає в соло продукт. І зараз на губах, ну прям прикольно з цією штукою з ароматом диньки з Аврори. Це не вау і точно не щось, якби я знала, що це не блиск, а от така гібридна субстанція, щоб я ще раз купила, перекупила. Але ж мені треба зрозуміти, як тепер це використовувати. 49 гривень витратила. Щось поки що мене і продукти для губ засмучує, і тінюшки. Давайте рум'янитись. Можливо, хоча б рум'яна будуть непогані. Я вже хочу просто сісти і помолитися, знаєте, щоб хоча б дійсно рум'яна
А ну давайте, відкривайтесь. Ну що таке? А тепер вони не хочуть відкриватися. Може, мене хоче Всесвіт уберегти від того, що зараз у мене на щічках буде. Ладно, не буду себе упереджено якось налаштовувати. Давайте наберу пензлем. Я візьму пензель, з яким я добре знайома, як він зазвичай наносить мені рум'яна. Впрацюю в кришечку. Бачу, що рум'яна дуже-дуже сильно пилять. Але то нічого, якщо вони нормально будуть виглядати на шкірі. Так, посміхаємось. Шукаємо яблучка. І розподіляємо рум'яна. Так, не зврочити. Дуже тендітний, красивий, рожевий. Так, невже сьогодні у нас буде бодай одна вдала покупка? Дорум'янююсь. Я люблю, коли рум'янцю багато. Не економлю, на себе наношу. Слухайте, це красиво. Я така Донна Роза. Одразу з цим кольором на яблучках. Мені прям подобається. І на відміну від... Який у нас там бренд був? Рум'яна, які виявилися копією Мойра. От там пігмент був такий, що в рефілі так гарно виглядали рум'яна теж з Аврори, а на шкіру ледь переносились. Тут взагалі немає проблем з перенесенням. Пігментація є і навіть не плямить. Все дуже добре прям розподіляється. Я нашаровую. І з ледь-ледь помітного рожевого у нас прям зараз багато рум'янцю. Мені подобається. Відтінок красивий і, здається, рум'яна – це те, що я вам можу радити, бо мені зараз дуже подобається, як це виглядає. Я не бачу, до речі, окремих блискіток, хоча на макро, коли я вам знімала, там точно були окремі блискітки, а на шкірі, знаєте, це лягає, ніби просто у вас таке, хочеться сказати, дороге живе підсвічення. Шкіра не глітерна, і при цьому от такий красивий фініш, він такий сатиново-шовковий, якийсь хальоний. Зараз не можу не натішитися на фоні всіх інших продуктів, які ми сьогодні з вами тестили. Саме рум'яни виглядають розкішно. Губи мені не подобаються. Ця матуюча жижа, ну, трошки підзаспокоїла мій бальзам, але все одно, знаєте, з такими шикарними щічками, зараз я, напевно, губи перемалюю і до вас вже повернуся з фінальним луком, бо хочеться це, можливо, і вигуляти, не знаю. Поки що я намагаюся врятувати те, що я вже понамальовувала. Інколи варто трошечки докласти зусиль, щоб з провального макіяжу все-таки зробити щось путнє. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Мене надзвичайно мотивує ваша активність. Лайки, коментарі, перегляди. Це все допомагає Ютубу зрозуміти, що мій контент цікавий, його можна рекомендувати іншим. Таким чином,
канал розвивається. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банку Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму. Це величезна підтримка. І залишаю QR-код від мого інстаграм, якщо ви ще не підписані. Там ми можемо залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Мій сьогоднішній вердикт – мені шкода витрачених коштів. Справді, сьогодні жахлива палетка, жахлива штука для губ, яка розкішно пахне, але по факту вона абсолютно безтолкова. Я не розумію, як її носити, з чим носити, що то взагалі таке матуючий блиск, який по факту не застигає, він не робить помаду до кінця матовою, він просто щось існує, щось виробляє з губами, при цьому шкіра зневоднюється, вона підсушена дійсно, але воно не вартує того, щоб ви це на себе наносили, тим паче витрачали на це кошти. За рум'яна я не можу сказати щось конкретно поганого. Мені здається, що вони чудово виглядають на щічках. Якщо ви хотіли щось від бренду Safi, то рум'яна – це дійсно гарний представник того, на що можна витратити кошти. Прикольний фініш, це не зовсім матові рум'яна, вони з трьох частин складаються, і потім оцей фініш на щічках такий сатинисто-шовковий, мені прям до вподоби. Зараз, напевно, оця зона одна з небагатьох, яка дійсно класно виглядає у мене на обличчі. Все інше я перероблювала косметикою, не з Аврори, ну бо куди? Якби я не хотіла знайти підхід, я думаю, що штука для губ, що палетка зразу летить в смітник. А рум'яни я залишаю, бо ми зможемо ними користуватися у відео, не буду брехати. Скоріше за все, у власну косметичку я такі рум'яни не покладу. Бо якогось вау-ефекту чи чогось надзвичайного, нічого такого в цих рум'ян немає. У мене є інші від інших брендів, які краще. Банально, пакування там якісніше. Фініш топів піде, дійсно, ці рум'яни від Safi гарно на шкірі виглядають. Але навряд чи я такими захочу фарбуватися просто для себе, просто для настрою. Можливо, десь колись у відео ми з вами ще будемо ними фарбуватися, хто зна. Тому їх я залишаю. Загалом, поки що у мене від всіх моїх відео з Аврори таке враження, що бренд Safi, він достатньо неякісний. І як мінімум, як представник чогось більш-менш такого рум'яна, що ще можна використовувати, можна залишити в колекцію, щоб потім колись, можливо, у нас було з вами відео знахідки з Аврори, які, бодай, не хочеться класти в смітник одразу. Та? Тобто, покупки з копієчки, наприклад, з тої самої цінової категорії, мене набагато більше потішили. І Аврора в плані декоративки дійсно справляє враження такого магазину, де от зайти, один раз нафарбуватися і викинути. Дуже рідко щось трапляється, що дійсно якісне, що дійсно вартує вашої уваги. Не просто, щоб я на відео купила, тут вас повеселила, скільки там до години часу, щоб просто для життя собі купувати. Давайте будемо витрачати кошти все-таки на косметику, яка, ну, може, не настільки економна, але яка буде мати сенс, яка буде вам робити красу на обличчі і приносити радість. Давайте потроху закруглятись, бо дійсно сьогодні макіяжна медитація, макіяжна релаксація не сталась. Сьогодні точно не good makeup day. Мені дуже хочеться скоріше вмитися і забути все, що я зараз витерпіла. Я рада, що завдяки таким відео я можу вберегти вас від невдалих покупок, але більше в них нічого позитивного не залишається. Пишіть, які у вас враження, чи вам до вподоби, коли перлинки в макіяжі. Мені здається, що будь-який образ, який йде коту під хвіст, якщо прикрасити перлинками, то вже більш-менш виглядає креативно. Сподіваюся, що ви в безпеці і ваш день пройде натхненно, щоб ви залишалися здоровенькими, і дуже скоро знову з вами побачимось в нових відео.